Друзі, усім добрий вечір. Запрошуємо вас до Краматорська на поєдинок української хокейної суперліги, який закриватиме цей ігровий день. Лідер турнірної таблиці, команда, яка виграла усі попередні свої 8 матчів, команда Павла Мікульчика. Перше місце, 16 очок грає. І з колективом Костянтина Буценка, білим барсом, який має 3 очки. Він справляється з цією загрозою. Не просто, але відбиває. І ще загроза воротам Болгородника, і цього разу він не справляється. 1-0. І вже на першій хвилині відкриває рахунок Олександр Пересунько. Фелікс Морозов на Віктора Захарова віддавав за воріт. Віктору кинути не дали, а от Пересуньку вже ніхто завадити не зуміє. Шайба в воротах! 2-0! Ну і ще раз. Момент. Хто у підсумку? Сігарьов? Все ж таки Сігарьов, по-моєму, шайбу у ворота проштовхнув. Там на пару вони з Шишляніковим працювали. Зараз з'ясуємо. Не виходить кидок у Пилипа Пангелова і Юлдашева. Ось в повному складі білий барс, і атака виходить, гол, 1-2. Ох і білий барс, ох і Владислав Брага вийшов з лави, втік на побачення із Ворісом. Це увагу своєї команди не почули. Подивіться, як далеко пили Пангел Юлдашев. Владислав Брага розмочив рахунок. Шайба в воротах, 3-1. Блискавична реалізація більшості. Визначається голом той, хто хотів цього чи не найбільше сьогодні. Нікіта Жульдіков від синьої лінії шайбу відправляє в бік воріт, і вона залітає. Воріс лежить і пропускає. 2-3! В більшості забиває білий барс, але Воріс ще до арбітра. Так, ну зараз дивляться відео, але мені здається, що вже шайба у воротах. Ну зараз разом з командою бореться за результат. Подивіться, як розігрує Донбас і забиває. 4-2. Андрій Сігарьов зі своєї позиції фірмової. На обличчі Павла Мікульчика не дочекається його підопічні. Полгородник знову так без ключки, йому, вочевидь, зручніше в таких різких моментах грати. Не встиг переміститися.